В свободной нормальной стране должен быть закон или какие-то правила нормальные, понятные для всех, которые как бы, чтобы были права людей соблюдены. Вот, свобода передвижения, но это везде во всех странах, и в том числе и в Украине, это нормально. Особенно для молодежи. Чоловіки мають захищати нашу країну. Це наша країна. Якщо всі будуть тікати, то хто? Я вважаю, що війну треба закінчувати. І все. Більше нічого не треба. Зачем війну цю відкривати? Нехай своїх дітей везуть оттуда. Вони ж своїх дітей повивозили. Захищати кого? Зеленського? Я не збираюся захищати його. І не збираюся свого дитину відправляти туди. Нехай своїх везуть сюди. І нехай вони воюють. Вова, іди на фронт і воюй. Когось обмежувати в пересуванні там, через кордон або просто, ну, типу, це... Ну, я вважаю, це неправильно просто. Це, що зараз відбувається, ну, воно, ну, не Конституція України. Ну, типу, хто, який, ну, хто має право там затримувати, там, ТЦК зараз взагалі, ну, типу, нагліли. Бо ми нікуди не виїжджали і, ну, не збиралися, в принципі, ну, були всі тут. Захищати потрібно, тому що пацанам, я сам військовий, ну, я списаний вже, у мене, ну, по нейрохірургії. Ну, от я 3 роки був на контракті. Ну, потом госпиталя, все такое. Ну, а кто уезжает, я вам хочу сказать. Ну, пацанам очень тяжело, нужна ротация. Кто хочет, он и так выйдет, понимаете? Тільки це тільки корупцію породжує там на кордоні. І все, більше нічого. Якщо ось так от заплатити, там виїхав, повернувся гроші. Наприклад, фізична особа-підприємець, яка сплачує певну суму податку місяць, має підтвердити свій дохід, скажімо так, ну і під заставу виїхати або під обов'язок повернутися. Знову ж таки, країни Євросоюзу теж могли б надати якісь гарантії повернення цієї особи. Люди хочуть, щоб щось працювало так, як воно має працювати. Тобто, якщо ми не виїжджаємо, то ми не виїжджаємо. Якщо ми виїжджаємо, то ось вам механізм, хлопці, він працює, вносите заставу, але теж всі. А так, як у нас, то будь-який механізм, напевно, б не працював. Ну, з одної сторони, так. Да. Бо треба якось відвоювати нашу територію. А з іншої, ну, багато людей, ну, кого немає духу, вони бігуть. Ну, а такі нам не потрібні. Ну, я вважаю, що це зважене рішення. І, да, воно сумнівне. І не кожному воно подобається. Але я вважаю, що це, ну, інших варіантів нема. Мені особисто не хотілося б, щоб закривали, але в масштабах держави, мабуть, це потрібно було зробити. Я думаю, то, що як ми свободна країна, ми повинні бути свободними. І границі повинні бути відкриті.